Шановні пеніти пенове, тільки що був спалений червоний прапор, а це означає, що наше засідання відкрито. Будь ласка. Добре, добре. Всіх вітаю. Це гарно, сідайте, будь ласка. Це гарно, гарно, гарно. Добре. І перше слово на повістці дня надається голові фракції... Ні, вам чуть позже, ви без вусов, сидіть, будь ласка. Перше слово віддається голові фракції «Бий жидів». Будь ласка. Щиро дякую. Будь ласка. Шановні, партія «Бий жидів» вже в котрий раз ставить одне і те ж питання. Скільки ми можемо терпіти цих москалів, га? Я перепрошую, панове, партія «Бий москалів». До яких пір? За счет нашого електорату ви будете підіймати свій рейтинг на виборах. У вас є свої, бийте, будь ласка, їх. Слухайте, там вже нема кого бити, ви що? Ви шукайте, бийте, будь ласка. Шановні, шановні, будь ласка, сідайте, сідайте. Пробачте. Так, і так, почнемо наше засідання. А що таке? Щось я не бачу голові фракції комуністів. Де вона? Ось вона. А, гарно, гарно. Гарно, гарно, гарно. Добре. І перше питання на повістці дня. І так, внимання, ні, ви чуть позже, я ж вам кажу. Перше питання. Хто за те, щоб Верховну Раду України розстріляти? Хто за те, щоб Верховну Раду України розпустити? І хто за те, щоб Верховну Раду України... Це чуть позже, так. І хто за те, щоб Верховну Раду України спочатку розстріляти, а вже потім розпустити? Прошу голосувати, будь ласка. Українці краще всі. Одноголосно вітаю. Прийнято. Це гарно, гарно. Друге питання, будь ласка, скажіть, будь ласка, хто за те, щоб перейменувати вулицю Тараса Григоровича Шевченка у вулицю Степана Бендери? Я перепрошую, чому Шевченка? Як це Шевченка? О, шановні, я сам проти, але це єдина вулиця у місті, яка ще не Степана Бендери. А, тоді гарно. Гарно, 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 гарно. Комуняку на гілляку. І вам добрий вечір. Дякую. Панове, це вже ні в які рамки не лізе, що це коїться. Діти в школі вивчають періодичну систему Бендери. На фізкультурі вони здають нормативи Бендери, що це коїться, панове. Що ви кажете? Ах ти зрадник! Ах ти... Путін! Від Путіна чую, так ти! Так ти Путін! Шановні, а ну-ка припиніть матюкатися у цій священній залі. Пробач. Імені Бендери, будь ласка, сідайте. Я згоден. Хлопці, якщо ми почали перероблювати пам'ятники, то треба це робити якось акуратно. Так, тому що так. Йду по вулиці, і що я бачу? Що? Стоїть Степан Бендера, в одній руці він тримає тризуб, а в другій кепку. Ой, ну це гірня повна, то ну що ви? То і так, а на вулиці Міцкевіща зовсім жах, що твориться. Що? Чому гетьман Скоропадський сидить на чотириногому Бендері, га? Та це не гарно, не гарно. Я вже мовчу про цього Рональда Макбендеру, це ж взагалі. Перепрошую, можна? Будь ласка. Депутат Часник, фракція Сало, партія Мамалига. Це гарно. Це гарно, гарно, дуже гарно. Автор підручника «Анатомія москаля». Я читав. Гарно, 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 будь ласка. Гарно. Я пропоную надіслати Януковичу відкритого листа. Чому відкритого? Тому що минулого разу ми надіслали закритого, і він прочитав лише конверт. Це гарно, гарно сідати, будь ласка. Так, добре вже, добре. Слово надається голові фракції регіонів, будь ласка. Що ж, вся наша фракція, то є я, ми категорично проти цього заявлення. Що так? Так, спокійно, спокійно. Проти... Пане... Сідоров. Сідоров. Пу. Ви в нашій раді вже майже рік, так? Ну, так. Це не гарно, мені. Не гарно, не гарно. І ми вас ще ні разу не повісили, так? Так. Так що досить користуватися нашим чоловіколюбієм. Так. Так. Добре, у нас є важливе питання. Це регламент користування туалетом у нашій раді. Так. У нас один туалет у Львівській раді. Сядьте вже. Так, да, один туалет. Які будуть пропозиції, будь ласка? Так, у мене є пропозиція. Так, у мене є пропозиція, щоб першими до туалету йшли представники тетельної нації. Тетельної? Тетельної, так. Тетельний, якщо так. Представник тетельної нації заходить до туалету, а там вже сидить окупант, то окупант повинен негайно звільнити це місце. Це гарно, гарно, гарно. І якщо в туалеті зустрічаються два представники тетельної нації, так. То сяде той, хто першим крикне «Слава Україні! Героям слава!» Гарно, гарно, гарно. Гарно, хто за, хто за? Хто за, будь ласка. Ви жиді, ви москалі. Одноголосно.
Прекрасно прийнято, сідайте, будь ласка. Я прошу вибачення, панове. Партія «Будьмо гей». Ви знаєте, в нас є дуже гарна пропозиція щодо інтеграції до Європи. Ми пропонуємо в нашому місті провести гей-парад з факелами. Слухайте, ви факел. Сядьте, будь ласка, пан Шкірка. Досить вже закатувати істерику. Досить вже шукати пригоди на те місце, яким ви збираєтесь інтегруватися в Європу. Так. У нас є дуже важливе питання, це питання наступне. Питання врожаю в Україні. Я перепрошую, врожаю. Пробачте, врожаю. Так, депутат Отришко, партія «Вишиванка». Значить, за минулий місяць було оброблено десь 200 гектарів землі. Так. На яких було зібрано 2000 шмайсерів. Ого. Та один танк. Німецький? Так, наш, ну що? Наш. Будь ласка, да. Слава Україні. А можете йти, будь ласка. Дякую. Це, да дадите ви мені сьогодні слово или ні? Добре. І останнє слово сьогодні надається лідеру фракції регіонів. Давайте закінчуйте наше засідання, бо вже дуже героям слава хочеться. Будь ласка,